Так, доброго дня, підписники, вечора точніше. Вирішив відзняти, показати, які розклади станом на 8 лютого 2022 року. Чим ми займаємося, що вже зробили, а що плануємо робити. Так, і виходить, балон вуглекислоти я забрав. Завтра поїду в Черкаси, заправлю новий балон, куплю проволоки ще і ще там деяких речей. Треба би підварити газона трохи, ну про це потім. Так, кукуруза, яка лежала тут у проїзді, її вже немає. Її десь 10 тонн перемістили до екструдера. Остачу перевіяли. Будемо надіятися. Вологу міряли 15,5. І будемо надіятися, що вона пролежить в такому провіяному стані з цією ж вологою поточною до кінця сезону, якби. До сезону, до жовтня місяця, до нового врожаю. Будемо її годувати. Це два бігбеги посівного ячменю. Себастьян і цей звичайний сорт, який у нас був, не пам'ятаю його назви. Це тут десь 7 тонн кукурузи, там 3 тонни, 10 тонн, і тут 11,5 тонн в цілому. Тоді, виходить, ось при цей, купили вчора посіву, 3 сорти. Ростагро придбали Хотин, той сорт он він, і той, який був минулого року. Потім Галатеї, декілька мішків, і декілька мішків в нові каратулі, великі каратулі тут біля Переяслав Хмельницького Київської області, її калібрують і пакують в мішки, продають на посів. Спробуємо ще її. Зробимо такі свого роду, можна сказати, експерименти на різних клаптях, на різних полях. Скажемо так, подивитися, як, щоб зрозуміти, як кожен сорт себе веде. Так, потім. Так ось себе показало там, що сталося доприбирати пшеницю. Пшеницю ми вивезли. Пшеницю продали ми на місцевий млин, скажімо так. Ціна, в принципі, за готівку нас влаштувала. Вона, мабуть, як для нашої партії, найвища можлива ціна в цього року, на цей період. І так ось ми зберігали, і ми її віяли, і віяти будемо її. І наступну пшеницю, яку будемо зберігати, подивимося, що ми напахаємо цього року. І, виходить, так ось виглядає забетонірована засіка. Засіка, виходить, під низом висипка піску незначна. Потім стелили ось чорну плівку. Чорну плівку стелили, і потім бетону клали, виставляли на кирпичинках сітку, цю, яку бетоні для бетонування використовують, і якби такий сендвіч робили, заливали бетоном по низ, ну якби такий десь сантиметрів до районі 10 слой бетону клали. І так оце вийшло. Нам сподобалося, вологи практично ніякої ніде ніхто не тягло. І там трошки в углу, по правді скажу, ну то таке, буквально там трошки, вон там воно було. А так сухо, класно і все чітко вийшло. Це тут ось остатки, тут в углу, в краю, 1,5 тонни ми сьогодні провіяли кукурудзи, щоб зберігалася так, як треба. Погрузчик, це ж ми його зробили, вже перевантажили ним, виходить,
по факту десь 40 тонн. Показав він себе класно. Ну, деякі там є слабенькі міста, але ми їх в послідуючих в процесі ми їх у, виходить, визначимо, як уладимо. Тут ось ми, звісно, як переміщали погрузчик, в засік уставили, стара конструкція склалася. Було трошки розочарування, те, що недопрацювання наше, ми його переробили. Взяли бичі старі з комбайна, товщу трубку взяли, і так, якби ребром жорсткості, скористалися бичом, і так от ми його переробили. Готуємося продавати сою. Їздив, возив зразок, виходить, протеїн 40 і волога там десь майже 14. Ну, яка є, така єсть. І як сою продамо, вже по теплу, будемо бетонувати по цьому ж самому принципу і цю сторону, щоб тут була засіка. Те, яке зерно тут лежатиме з цього боку, будемо дивитися, що більш за все це буде соя. Соя, ну, побачимо, скільки в нас буде сої, буде видно, що до чого. Тут такі справи. А зараз піду заберу акумулятор із зарядне із від трактора 82-го МТ-зона, бо заряджається в мене якби планово, бо дивився в Ютубі, як потрібно доглядати за акумуляторами до як мінімум 2 рази впродовж року. Кожен акумулятор потрібно заряджати, щоб він, це, коротше кажучи, продовжить його срок служби. Ну, такі справи. Все, що хотів сказати, сказав. І такі розклади. Знімати поки що цікавого такого нема нічого. Поки що. Що можна буде відзняти в майбутньому, те покажу. Покажу такі справи.